Усім привіт, друзяки! Це чергова дуелька з розіграшем. Нагадую, щоб прийняти участь в розіграші, треба бути підписаним на YouTube, а також на телеграм-канал. Посилання є в описі. Натиснути лайк та активувати дзвіночок. Подивитись це відео спочатку до кінця. Увага! Без перемоток. Записати собі 8 цифр, які по черзі з'являються на протязі відео. І наступного дня маєш встигнути першим написати комент з цифрами під постом, який буде спеціально для цього опублікований у визначений час. Бажаю успіху і приємного перегляду! Ну, ти ж зрозумів. Я не хотів його крису забирати. Він просто на мене стрибнув. А я злякався. А далі почалось цікаве. Я застряг! Не ригаюсь туди-сюди і не можу вийти. Я знаю, що він стоїть тут поруч, в проході. Ну окей, думаю, може хаєшки дістану. Коротше, дригаюсь-дригаюсь я, у мене так нічого і не виходить. Як тільки я вирішив йому написати, хай прийде і вб'є мене, бо я застряг. Як він уже тут?
Та це ще не все. Чекне, він, виявляється, теж застряг. Але виліз. От така чудна історія. Ну, якось так. А з тебе підписка та лайк.